Об'єднавчий собор, на якому буде створена єдина помісна православна церква в Україні, відбудеться у грудні цього року. Точну дату оголосять на засіданні Синоду Вселенського Патріархату, який відбудеться 27-29 листопада. Про це йдеться у комюніке Вселенського Патріархату. У ньому Константинополь ще раз підтвердив своє рішення надати Томос про автокефалію православній церкві в Україні. 11 жовтня Священний Синод у Стамбулі ухвалив рішення про продовження процедури надання автокефалії для Української Православної Церкви. Також було скасовано лист Синоду від 1686 року, згідно з яким Київська митрополія потрапила під управління Москви. Синод визнав канонічними предстоятелів двох православних українських церков – Філарета і Макарія. На Об'єднавчому соборі у Києві оберуть главу єдиної церкви. Він і отримає від Вселенського Патріархату Томос про автокефалію.